Тисячі людей зібралися напередодні у Києві на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Увечері в Михайлівському соборі відслужили молебень, а до меморіалу загиблих несли свічки та квіти. Катерина Сривкова теж там була. 4 роки тому у центрі Києва на вулиці Інститутській стріляли по мітингувальниках Майдану, які боролися за краще майбутнє. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 дістали поранення, ще сотні були заарештовані. Шпиталем і місцем спасіння багатьох майданівців став Михайлівський собор. Саме тут напередодні провели молебень пам'яті героїв, що загинули під час Революції Гідності. Святим обов'язком маємо не забути про них, не забути про їхні подвиги. Пан Сергій бачив усе на власні очі. Коли ще студентів побили, це сюди ж всі побігли, і ми теж на наступний день, ми тут усі, весь Київ був тут. Недарма ж називається Небесною Сотнею, от, бо вони віддали своє життя за наше краще життя. Після молитви рушили місцями найжорстокіших сутичок. Несли свічки та квіти до меморіалу героїв. Герої не вмирають! Сергій Шаповал загинув 18 лютого 4 роки тому. Саме того дня, коли вулицями Києва розтеклися ріки крові. Загинув від пострілів у груди і живіт. Пані Катерина, мати героя, досі в жалобі. Дуже шкодую, що його немає. Він у мене єдиний був. Для мене він був неповторимий. Я дуже пишаюся ним, що він у мене такий герой, що він віддав своє життя за лучше нашої країни. Якби ж він був живий, я б пишалася ще більше. Крається серце і у пана Сергія. Він знав багатьох полеглих особисто, знав і вів за собою. Я зазвичай звертаюся до своїх друзів, знаєте, з таким... Так, про себе, що пробачте, що я залишився тоді живий. День Героїв Небесної Сотні відзначають щороку 20 лютого. Меморіальні заходи цього дня пройдуть у багатьох містах України та світу. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».